Ну що, добрий вечір. Отак ми з самого ранку до самого вечора віталися і довіталися, що вже і вечір. Дуже рада всіх бачити. А сьогодні буде така смачненька розмова, я вам хочу сказати. Не знаю, ви там подивилися трішечки тему чи ні, але насправді дуже буде цікавий продукт. І я думаю, що нам буде дуже круто і цікаво з пані Іриною вірніше, пані Ірині розповісти, а нам усім послухати. Отже, долучаємося до розмови, будемо активними. Коли хочемо відповідати, піднімаємо руку, як завжди, і починаємо. Пані Ірина, вам слово. Доброго вечора. Я впевнена, я вже знаю, що ви у нас найдопитливіші, що ви все хочете знати. Дозвольте представитися, мене звати Ірина, я експерт з якості товарів. Про товари я можу розказати вам дуже багато. Багато цікавого і багато, ну так, в лапках страшного, да, тому що дуже багато є фальсифікованих товарів. І от сьогодні з вами, для нашої з вами зустрічі, я вам брала такий продукт, який, я думаю, всім вам однозначно знайомий. Ви всі його споживаєте, ви його всі полюбляєте. Цей продукт називається шоколад. От скажіть, будь ласка, знаєте ви про такий продукт, що такий продукт є на ринку України? Я бачу ручки, думаю, що однозначно відповідь буде так, да? Да? Шоколад? Знайомий, так? Я думаю, ви його споживали, да, підготували обгортку улюбленого шоколаду, бачу, молодці, умнічки. І от, і на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що якщо ми говоримо про те, що ми полюбляємо шоколад, і я думаю точно, що ваші батьки хоч однозначно говорили вам, не споживай багато шоколаду, він не корисний, багато шоколаду не можна, так? Да? Чули від батьків такі зауваження, що багато шоколаду їсти дуже небезпечно, некорисно, і це погано для здоров'я. От давайте ми сьогодні з вами розберемося. Спочатку я вам пропоную, зараз ви зайдете в чат, так, зайдете в чат, і в чаті для вас є така вікторинка, яка називається «Цікаві факти про шоколад». І ми з вами, ви дасте відповіді на запитання, так чи ні. От ви читаєте факт, так, і відповідаєте так чи ні. А потім ми з вами розберемося далі детальніше в цих поняттях. Все ж таки, і до кінця сьогоднішньої нашої зустрічі ми все-таки навчимося з вами обирати якісний шоколад і, відповідно, його споживати. От давайте, ви зараз зайдете в чат, бо ми повернемося до дослідження упаковки, до вивчення маркування. А зараз, будь ласка, перейдіть, будь ласка, в чат, зайдіть за посиланням і, відповідно, коротенько дайте відповіді на таких 5 коротеньких запитань. Відповідь одна – так або ні? Заходимо в чат. Заходимо за бачить посилання. Покажіть, будь ласка, лайк, якщо бачите посилання в чаті. Є. Бачите, так. Да, заходите за цим посиланням. І, відповідно, натискаєте продовжити. Да, і ви там бачите, коли ви дасте відповідь на перше запитання, знизу буде така стрілочка далі. Синенька така стрілочка. І ви переходите, і у вас буде 5 запитань. Якщо якісь питання виникають, то, відповідно, пишіть, задавайте в чат, бо я бачу, що ви не можете говорити. Да, Аня, що в тебе питання? Я не бачу посилання в чаті. Не бачу посилання. Ти тільки зайшла, так? Зараз я ще раз повторю. Хто зайшов в останню хвилиночку, зараз повторю ще раз посилання. Тепер ти маєш бачити. Так, зараз я зайду. У нас ще є питання у Наталі і Вероніки. Наталя, в тебе яке питаннячко? У мене отака обгортка підійде. Підійде, звичайно. Але до обгорточок ми повернемося трошки пізніше. Підійде. Ми ж домовилися, що ви берете обгортку тієї шоколадки, яка ваша найулюбленіша. Вероніка, в тебе ще питання? А я вже те завдання зробила. Все, молодець. Чекаємо, поки інші закінчать. Хто закінчив, піднімайте руку, ми будемо розуміти, що ви вже все зробили. Софія, тебе питаннячко, чи ти вже завершила? Я вже зробила. Розумничка. Влада? Я пройшла вже тест. Так. Молодець.
Ну, тоді ми всі вже готові, ми все зробили. Так, дивіться, я вам заходячи наперед, ви коли відповідали на запитання, бачили, якщо у вас було, ви давали відповідь так чи ні, відповідно, воно у вас світилося зелененьким кольором. Значить, це означає, що ви правильно дали відповідь на запитання. Так? І відповідно, ну, я вам хочу сказати наперед, що всі, на всі, правильна відповідь на всі запитання була так. Так? І відповідно, ви там могли, питання ті, які вам зустрічалися, це були такі, наприклад, що запах шоколаду, він стимулює активність головного мозку, да, і дає нам можливість розслабитися. Так, дійсно, це правильно. Відповідно, ми можемо сказати, що з тієї позиції шоколад у нас корисний продукт, він якісний, да, і він допомагає нам заспокоїти нашу нервову систему. Але я вам хочу наголосити, все, що я буду говорити, так, правильно, це дійсно так, це дійсно факт, але при умові, що ви обираєте якісний шоколад. От ми сьогодні, ми зараз дізнаємося інформацію, а пізніше ми навчимося все ж таки обирати якісний шоколад. Тому цей факт правильний, діючий тільки при умові, що ви обрали якісний вид шоколаду, ви обрали правильного виробника, да, той, який дає вам на сьогоднішній день, який вам дає можливість обрати якісний шоколад. Хвилиночку, я Вероніка тримає ручку. Вероніка, в тебе запитання? А, ти хотіла поділитися шоколадом. Добре. Ну, якщо в нас є хвилиночка, то вже покажіть, в кого який улюблений шоколад. Дуже цікаво, кому, кого ж який. А ну, покажіть, будь ласка. Вау, які смаколики. Ну, поділіться хоч кусочком. Так, все, я вже знову з вами. Дивіться, визначилась, да? Вибачте, що відволіклася, але терміново треба було. Дивіться, дякую. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що обов'язково цей факт, він працює, якщо ви правильно обрали шоколад, він якісний. І виробник, який продає цей бренд, да, відповідно, знову ж таки турбується про споживача. Далі у вас було таке запитання, що для одного кілограму шоколаду необхідно 900 какао-бобів. Ото заходячи наперед, для того, щоб ми з вами будемо сьогодні розбирати упаковку, етикетку, я вам хочу заходячи наперед сказати, що для виробництва шоколаду є таке поняття, як основна сировина і допоміжна. І от для виробництва шоколаду виробник має використовувати саме какао-боби і какао-терти. І от якщо ми зараз повернемося до вашої упаковочки, якщо виробник пише цукор, какао-порошок, ну і так далі. Це вже говорить про те, що це не якісний шоколад. Це не шоколад, а шоколадний десерт, да, або просто кондитерський виріб. Тому, відповідно, да, це дійсно факт. Для виробництва одного кілограму шоколаду необхідно 900 какао-бобів. І, відповідно, знову ж таки, цей факт працює, наголошую, при умові, що виробник, знову ж таки, турбується про свого споживача і обирає, використовує якісну сировину. Ну, далі у вас там було, якщо я не помиляюся, запитання про MMDEMS, да, що в 1941 році його і розробили, і виробили саме за, не вказівкою, а за проханням солдатів, для того, тому що він не танув. Відповідно, ми знаємо з реклами, що MMDEMS, він не тають в руці цей шоколад. Да, відповідно, це говорить про те, що він якісний, да, і відповідно, правильно технологічно оброблений. Такий факт існує, це дійсно так, це має місце бути. Ну і відповідно, якщо ми говоримо про те, що якщо ми споживаємо якісний шоколад, саме темний шоколад, він дозволяє на 30% знизити ризик захворюваності серцево-судинними захворюваннями. Для вас лише мале, а і основний той факт, я думаю, що вам він всім, те, що батьки постійно говорять, не можна багато шоколаду, будуть зубки боліти і так далі. Існує такий факт, що якщо шоколад володіє антибактеріальними властивостями, це факт. І відповідно, він захищає зуби і ротову порожнину від, ну, якщо ми говоримо про зубки, він захищає від утворення каріосу і відповідно він захищає ротову порожнину, тому що він має антибактеріальні властивості. Це факт. Тому якщо говорять батьки, що, але знову ж таки наголошую, якісний шоколад виготовлений із оригінальної натуральної сировини, саме з какао-бобів або з какао-тертого, що є ну, продуктом виробництва какао-бобів. Ну, це коротенько про ту вікторинку, яку ми з вами пройшли, на яку молодчинки правильно дали відповіді на запитання. Давайте я вас, я бачу ручки, да, у нас, і це стосовно ваших, я думаю, ну, якщо є якісь запитання на даний момент, давайте ми з вами їх вирішимо. Бачу, Аня, Марія підняли ручку. Так, Вероніка. Аня, прошу. Ой, я просто забула вимкнути свою ручку.
Питань немає, так, Анічка? Добре. Тоді Марійка. Марійчка, в тебе ручка підійшла. Я ще не показала, які я люблю шоколад молочний, то я можу сказати, які я люблю. Кажи. Я люблю шоколад молочний. Хорошо, ми так само сьогодні про нього поговоримо. Є такий вид шоколаду згідно класифікації. Да? Він так само може бути корисний при умові, що знову ж таки використовується якісна сировина. Анютка, ти зламаєш собі зубчик, якщо будеш так робити, сонечко. Так, давайте, я думаю, ми можемо зараз запустити презентацію. Я вам коротенько, якщо ми вже на тому етапі, Альоша, да, щось піднімає ручку, хоче щось запитати. Іліна. Ліна, прошу. Мой любимый белый. Ага. Ну, у нас згідно класифікації, зараз я вам розкажу, є така характеристика шоколаду, є у нас білий шоколад, але, да, от якщо ми говоримо вже про те, що основною сировиною для виробництва шоколаду є саме какао-терти і какао-боби, да, відповідно, білий шоколад, він технічно не може вважатися шоколадом, але, враховуючи те, що технологія виробництва, основні етапи і процеси, вони ідентичні, то, відповідно, він у нас позиціонується, класифікується як шоколад, як кондитерський вироб, але я б його назвала просто кондитерський вироб. Але, знову ж таки, по технології виробництва, да, і за класифікацією шоколад, він у нас умовно в лапках є білий, да, відповідно, так само він виробляється із какао-бобів, там є часточка невеличка. Ліна, так, хоче ще запитати. А ви нас будете вчити, який шоколад має бути ДСТО? Звичайно. Да, молодець, умічка. Бачите, ви вже розумничка в цьому напрямку. Мені сподобалося ДСТУ, Державний стандарт України. Це основа всіх основ, це те, що ми маємо знати. Так, давайте почнемо коротенько. Ви зараз бачите презентацію, можемо включити наступний слайд, да, побачити, що ж таке шоколад. Уже згідно з класифікатора, згідно з того, що які визначення дає і Державний стандарт України, да, що це кондитерський виріб, який складається із шоколадної маси, начинки або без неї, і у вигляді може бути у вигляді плиток, батончиків і різних фігурних виробів. Да. На наступному слайді ви можете подивитися, що ж є основною сировиною для виробництва шоколаду. І я звертаю вашу увагу, що все ж таки основною сировиною, запам'ятайте, ось вже нам Ліна говорила, чи ми будемо досліджувати, ось у нас у мене є такий ДСТУ, Державний стандарт України на шоколад, його номер 3924 від 2000 року, там де чітко прописані всі вимоги до шоколаду і де чітко прописано, що основною сировиною для виробництва шоколаду є какао-боби або какао-терти або какао-масло. І от ось запам'ятовувати на цьому етапі, тому що коли ми будемо зараз розглядати ваші упаковочки, да? Відповідно, там буде написано, коли ми побачимо склад, там буде посилання на нормативний документ, але це не важливо. В основному дуже часто посилаються на ДСТУ, саме той, який я вам показала, 3924 2000 року. І от згідно цього стандарту, там чітко прописано, що сировиною для виробництва шоколаду є какао-терти, какао-масло, какао-боби. Запам'ятали, що іншого не може бути. Тому, відповідно, оце вже починається основа того, що буде якісне шоколадчення. Далі, да, можуть бути в складі інші компоненти. Можуть бути цукор, можуть бути певні загущувачі, добавки, наповнювачі і так далі. Але зверніть увагу, що якщо після слова «склад» стоїть на першому місці цукор, це вже фальсифікований виріб. На першому місці має стояти основний компонент, якого найбільше. Тому що якщо на першому місці стоїть цукор, то це означає, що взяли цукор, додали певні компоненти, загущувачі і створили кондитерський виріб. Це не шоколад, тому що на першому місці завжди будь-якого продукту стоїть той компонент, якого найбільше. Тому, відповідно, тут вже запам'ятали, що сировина для виробництва шоколаду основна. І згідно стандарту, це какао-масло, какао-терти, какао-боби. Ну, відповідно, я вам уже сьогодні говорила, що шоколад, ми притримуємося тієї думки, що якщо він якісний, що якщо він виготовлений за ДСТУ, це корисний продукт, він корисний для здоров'я, він має такий цінний хімічний склад, він має в своєму складі білки, жири, вуглеводи, вітаміни, дубильні речовини. Це те, що, знову ж таки, дозволяє нам
підтримувати протягом дня життєдіяльність, да, організму, відповідно, говорити, що він корисний. Так, звичайно, ми можемо, і я на цьому наполягаю, але знову ж таки наголошую, що при умові, що він виготовлений за стандартом, як нам вже визначилися з цим поняттям, і відповідно з оригінальної сировини. На наступному слайді ви побачите саме ту класифікацію, те, що я вам вже сьогодні коротенько почала говорити. Класифікація, да, вони можемо, ну, їх, якщо говорити вже з точки зору експертизи, товарознавства, їх може бути величезна кількість. Але от такий основний на рівні споживача класифікатор – це за способом випуску, за складом і за способом обробки шоколадної маси. Це те, що ми сьогодні побачимо, що у вас різні будуть види шоколаду і згідно цієї класифікації. Це може бути у вас і плитковий за способом випуску, і фігурний, може бути і в порошку, може бути, ну, і в інші. І допускається сьогодні, що за технічними умовами і інші способи випуску, які, знову ж таки, передбачені чинним законодавством України. Також за складом може бути з начинкою, може бути без начинки шоколада, і за способом виготовлення він може бути звичайний, може бути десертний, може бути пористий, білий. Оте, що я вам сказала, що умовно, технічно не може бути, але згідно класифікації він у нас позиціонується, тому що в товарознавстві і в експертизі є таке поняття, що відповідність технологічного процесу. І от технологічний процес виробництва кондитерського виробу з білого шоколаду, він ідентичний технологічній схемі виробництва звичайного шоколаду. Тому ми його тут і позиціонуємо, ми тут його і класифікуємо. І на наступному слайді ми безпосередньо вже переходимо до такого поняття вимоги до якості. Оця табличка, вона із цього стандарту. Цей стандарт, він органолептична оцінка, органолептичні показники – це те, що ми можемо дослідити в домашніх умовах. Це те, що досліджується так само і в лабораторії, але за допомогою органів чуття. Це смак, це запах, це консистенція, це нюх. Ми можемо спробувати скуштувати, понюхати. Так? Відповідно, це органолептичні методи дослідження якості товару, це те, що ми можемо визначити і, відповідно, дати оцінку, якісний чи неякісний. От ви бачите, що, наприклад, ми не можемо вигадувати. От я спробувала, скуштувала, да, смачний, смачнющий, ми ставимо йому найвищу оцінку. Ні, так не буває. В стандарті прописано, що за органолептичними показниками ми досліджуємо колір, і чітко прописано, який же ж має бути колір. Він має бути однорідний. Від світлого до темно-коричневого, у білого шоколаду він буде кремувати. Тому, знову ж таки, ми досліджуємо різні види шоколаду, ми можемо досліджувати і чорний шоколад, правильно, і білий шоколад, і молочний шоколад. То, відповідно, і колір буде відрізнятися, але однозначно він має бути однорідний. Якщо він світло-коричневий, але однорідний, темно-коричневий, але однорідний, кремовий, але однорідний. Оце основна умова, коли ми досліджуємо колір. Ми відкриваємо плитку шоколаду і, відповідно, дивимося на колір. Якщо він однорідний і характерний для даного виду шоколаду, ми тоді маємо можливість поставити найвищу оцінку. І хочу наголосити, що якщо при експертизі якості товару, ця думка, вона суб'єктивна. Саме тому в експертизі якості товарів приймають участь від 3 до 20 експертів. Одночасно. І потім, знову ж таки, кожен експерт ставить свою оцінку, і, відповідно, вже в кінці дослідження в акті прописується середнє значення показника кольору, ну і так далі. Далі, на щось хоче запитати? От в мене шоколадка, і тут ДСТУ 39-24, але тут на першому місці цукор. І мінімальний міст какао-продуктів 30%. Як це розуміти? Це розуміти, що це інформаційна фальсифікація. Я вам про це і хочу сказати, що у мене ось так само я вам підготувала. Це те, що ми досліджували в лабораторії. У мене дуже багато цих упаковочок, да, зразочків. На жаль, на кожному із цих зразків, на кожній з цих упаковок зазначено посилання на нормативний документ ДСТУ 3924 2000 року. А склад у всіх різний. Це означає про те, що на ринку є недобросовісні виробники. На ринку є ті виробники, які фальсифікують продукцію. І є ті, які просто продають, ну, реалізують товар з метою отримання прибутку. Це називається фальсифікований товар, це називається інформаційна фальсифікація. Є закон України про захист прав споживачів, де ми можемо
позиватися, да, відповідно вимагати захисту своїх прав як споживача. Я вам хочу сказати, що він працює, але це окрема буде така, ну не в окремо, це захист прав споживачів, це окремий майстер-клас, тренінг, на що треба звертати увагу, як почати і завершити процедуру звернення до захисту прав споживачів. Якщо вам це буде цікаво, в рамках іншого заходу, проєкту ми з вами зберемося, на це, тому що це така складова законодавчого типу, і ну, там є правові особливості, на що треба звернути увагу. Але да, дійсно, я вам про це хотіла сказати, що да, так дійсно посилаються на якісний документ, на ДСТУ, але в ДСТУ чітко прописано, що має бути в складі. І в складі має бути або какао-терти, або какао-масло, або какао-боби. І в ніякому разі не цукор. І у мене от так само ті зразочки, що я вам показала, ну, ми з вами потім ви будете свої досліджувати, я вам покажу свої. І стандарт один, а склад інший, а такого бути не може. І вже чітко висновку, ми навіть, я вам розкажу більше потім, що коли ми починаємо експертизу будь-якого товару, ми починаємо з дослідження упаковки. І якщо ми от уже почитали, побачили посилання на нормативний документ, знаємо цей документ і знаємо, який має бути склад. Читаємо склад, знаходимо на відповідності, і відповідно ми вже цей продукт навіть не відкриваємо. Ми вже висновку експертизи пишемо фальсифікований виріб. Ми не маємо його вже відкривати, куштувати. Ми вже чітко розуміємо, що ми вже це інформаційна. Да, можливо, сам продукт всередині він буде якісний, але якісний як десерт шоколадний, а не шоколад. А ми говоримо про шоколад. Тому експерт має всі права цей товар не відкривати і написати, що він фальсифікований, зазначити послання, що це інформаційна фальсифікація, споживача вводять в оману, ну і так далі. Це окрема процедура, але це має місце бути. Тому ми з вами і зібралися поговорити про те, що є поняття вимог до якості. Я хочу, щоб ви навчилися їх розрізняти, щоб ви запам'ятали, що шоколад – це корисний продукт, але при умові, що він виготовлений з оригінальної сировини. Так, давайте ми повернемося ще до попереднього слайду, до вимог до якості шоколаду. Колір ми з вами ну, визначили, що є такі поняття, як такі показники, як колір. Далі ми досліджуємо поверхню. От коли ми зараз сьогодні ви взяли обгорточки, тому що це вечір, знову ж таки, я вже згадувала ваших батьків, дозволяють батьки куштувати, не дозволяють, щоб всі були в рівних умовах, щоб ви хтось один має плитку шоколаду, відкриває і починає її дегустувати і споживати, да? А хтось просто з обгорткою. Тому ми просто поговоримо про це. Потім ви батькам розкажете, що ви хочете дослідити, визначити якість шоколаду в домашніх умовах. Якщо вам батьки дозволять, ви це зробите самостійно, це дуже легко. І от ви, наприклад, ми зараз почитаємо упаковочку, а потім, після того, як ви прочитали упаковку, от ми побачили, да, Ліна говорить, що її, вона вже зрозуміла, що її виріб фальсифікований, да? Можливо, він смачний, ми не говоримо, що він, да, але ж тут ми вже бачимо, що виробник ненадійний. Можливо, просто варто обрати іншого виробника, да? І відповідно вже визначитися із тим брендом, який ви будете споживати в майбутньому. Тому, відповідно, наступний крок, якщо у вас все добре, якщо склад відповідає вимогам стандарту, ви відкриваєте упаковочку, і ви маєте побачити ідеально блискучу поверхню. Шоколад має якщо правильно виробник виготовляє продукцію, якщо він дотримується технологічних процесів виробництва, відкриваючи упаковочку, ви бачите абсолютно дуже таку блискучу поверхню. Це дуже видно буде. Показує Ліна, вона може бути блискуча, я вам ще скажу за такий нюанс. Коли відкриваємо, бачимо, що фальсифікований цукор, що немає там шоколаду, немає какао-бобів, не було процесу темперування, а чомусь блискуча поверхня. Да? І згідно з стандартом ми бачимо, якщо вона блискуча, немає різних сторонніх плям, то це показник того, що там є оригінальна сировина. Але якщо ми в складі бачимо таку харчову добавку, яка називається Е471, ця харчова добавка, яка і дозволяє виробникам фальсифікувати товар, яка дозволяє зробити той ідеальний зовнішній вигляд, вона змішує всі компоненти, дозволяє, дає можливість триматися в кучі цим компонентам, і відповідно отримуємо легкі блиски. Тому відповідно, чим блискучіша поверхня, відповідно тим це оригінальний такий показник, показовий показник якості для шоколаду. Ну, відповідно, правильна форма, це зрозуміло, смак
ми досліджуємо, знову ж таки дивимося в стандарті, там має бути чітко прописано, що він має бути, якщо ми досліджуємо чорний шоколад з приємною гірчинкою, да, якщо це молочний шоколад, він має бути солодкий, да, відповідно з молочним присмаком і так далі. Ну і відповідно це і в пористому шоколаді має спостерігатися пориста структура, ну це все окремі такі показники. Я вам хочу сказати ще такий один лайфхак для домашньої, домашньої експертизи якості шоколаду. Перше, відкрили, побачили блискучу поверхню, і потім ви маєте його розламати, шоколад. Ви його розламуєте, якщо ви чуєте цей хрусткіт, то просто воно має хруснути. Це означає, що все ж таки якийсь відсоток оригінальної сировини там є. І якщо ви там дзвінкі такий хруст, це означає, що це може бути оригінальний виріб. Але от я вам кажу, якщо ми бачимо є 471, ми бачимо харчову добавку, це ознака того, що там це та харчова добавка, яка знову ж таки допомагає виробнику наблизити шоколад до, ну, виріб до ідеалу, до шоколаду. Ліна? А де шукати це? Є і так складі, далі. В складі. Вона, якщо він є, то він буде написаний. Прописаний в складі шоколаду. Ага. Спасибі. Аня, ще в тебе ручка піднята. Анічка, ти хотіла щось запитати? Поки ви там щось робите, ось. Анюта, наша художниця, вона не втрачає час і суміщає, так, корисне із творчістю. Молодець. Я думаю, Аня створює новий бренд корисного шоколаду. Шоколаду. Тому, дивіться, це основне те, що ми вже дізналися, да, те, що я хотіла, щоб ви дізналися про шоколад, да, от, про ту основу, да, що ви маєте запам'ятати, що якщо ви купуєте шоколад, зверніть увагу, ми говорили про ДСТУ, Державний стандарт України. Це те, що гарантує держава, контролює держава, да, і так далі. Але є ще таке поняття, як технічні умови. От чим відрізняється Державний стандарт України від технічних умов? Технічні умови розробляються безпосередньо на підприємстві, яке є виробником. І це не обов'язково, що це буде фальсифікований виріб. Просто єдине, що технічні умови, вони затверджуються місцевими органами влади. От, наприклад, уявімо, що підприємство знаходиться, виробниче підприємство, виробничі потужності підприємства, яке виробляє шоколад, знаходиться в місті Ірпінь. Відповідно, вони розробили новий вид шоколаду, і відповідно розробили для нього технічні умови, прийшли в місцеві органи влади, затвердили. І згідно цих технічних умов виготовляють продукцію. Це не говорить, що це погано. Відповідно, може бути добросовісний виробник, який хоче виробляти продукцію, ну, хоче свою рецептуру розповсюджувати, розголошувати. Він прийшов, отримав, затвердив технічну умову і працює. Це одна умова, один вид, да, одна умова. А інша умова, що виробник хоче навпаки скрити, сфальсифікувати виріб, тому що, знову ж таки, поки не наступить, ото, що ми говорили про захист прав споживачів, отого моменту, коли буде прецедент і буде звернення до служби захисту прав споживачів, відповідно, буде виявлено факт того, що даний товар наніс шкоду життю і здоров'ю людини. Да? Відповідно, тільки тоді, коли буде вже судова справа, ну, наприклад, розпочнеться, то тільки тоді вилучать ці технічні умови і побачать, що з чого шоколад був виготовлений. Тому що на упаковці можна написати все, що завгодно. Поки не наступить того моменту, коли дійсно треба буде дізнатися, що в тому шоколаді, відповідно, це нас насторожує, тому що ми не можемо вгадати, якісний виробник, да, добросовісний виробник чи недобросовісний. Тому я, звичайно, наголошую на тому, що все ж таки ДСТУ – це Державний стандарт України, той, який контролюється державою, той, який є у вільному доступі. Можемо зайти на сайт, подивитися склад будь-якого продукту, його характеристику, маркування і так далі, да, вимоги до його якості. З технічними умовами набагато важче, да, відповідно, ми маємо просто надіятися на добросовісність виробника. Але от ми бачимо тепер, що є такі виробники, які посилаються на нормативні документи, які контролюються державою, а по факту, да, застосовують абсолютно іншу сировину. Тому давайте ми зараз з вами, я хочу, щоб ми потихеньку, да, вже переходили до такої експертизи, не експертизи, а дослідження. Будь-яка експертиза, будь-які дослідження якості. От ми трошечки узнали про шоколад. Що таке шоколад, з чого він виготовляється, які основні види шоколаду є, да, і які основні вимоги до якості регламентовані чинним законодавством України. Тому
Далі наступний крок. Ми починаємо досліджувати. Ми оберемо, от ви зараз берете кожну свою обгорточку, яку ви готували, да? І спробуйте знайти, тому що згідно чинного законодавства обов'язково на упаковочці має бути посилання на нормативний документ. От ви маєте знайти ДСТУ, і от у мене написано ДСТУ 3924 2000 року. Виробник посилається саме на цей нормативний документ, да? Відповідно, я, знаючи, що ДСТУ прописано, що основною сировиною є какао-масло, какао-терти, какао-боби, я чітко знаю, що в склад, після слова «склад» на першому місці має бути какао-терти. Я шукаю склад, і у мене от на цьому виробі написано какао-терти, а на другому місці цукор. Тому я можу зробити висновок, що поки що даний виріб, даний вид шоколаду, він відповідає вимогам Державного стандарту України. Це перше. Так само ви спробуйте знайти посилання, де написано ДСТУ. От у мене, бачите, тут, якщо на цьому виробі, у мене от штрих-код, а далі поруч написано тут, от тут маленькими літерами написано ДСТУ 3924. А далі вже там, де склад, ми бачимо, да, шоколад чорний, пористий, і тут далі написано його склад. Я думаю, ви всі розумнички, вмієте читати. От давайте подивіться на ваші упаковочки. Хоча б знайдіть або перший, або другий, знайдіть хоча б склад. З чого складається ж ваш виріб? У наших дівчаток є питання. Наталочка, що ти хотіла запитати? Така обгортка, я тут не можу нічого зрозуміти. Можливо, дивіться, ще хоч це, що у нас же ж, якщо ми говоримо про маркування, про нас, якщо ви купували цей продукт, або якщо ви зараз в Україні, тому що ми зараз говоримо про вимоги державного стандарту, які регламентовані в Україні, країна Україна. І відповідно, згідно чинного законодавства, де, якщо ви купуєте шоколад в мережі в супермаркет, який реалізує продукцію в Україні, там обов'язково має бути маркування українською мовою. Аня, да, піднімає руку. Влада, а потім Аня. Повторіть, пожалуйста, ще раз, що робити з цією коробочкою? Ти подивитися на те слово «склад» і почитати, що ж на першому місці після слова «склад» написано? У нас Владка і Наталочка – це дівчатка, які тільки збираються до школи йти. Їм по 6. Тому я хочу сказати, дівчатка, ви звернетеся до батьків, послухайте цю інформацію, яку пані Ірина нам зараз розповідає, і попросите маму, хай вона дослідить ті смаколики, які ви вживаєте, ті шоколадочки, добре? Дякую. Так, скажи, Аня, да? Чи Аня теж так само ще? Аня. Збирається до школи. Новий бренд шоколаду. Я тільки за. У нас є таке поняття, як маркетинг, і треба просувати своє сучасне, українське, да, відповідно, якісне. Тому молодець. Молодець, Аня. Так, давайте, ми вже з Ліною визначили, що у Ліни все ж таки фальсифікований, да, все ж таки є інформаційна фальсифікація. Цукор. Ну, на першому місці, да? Тому що основною сировиною є цукор, правильно? Цукор, потім молоко сухе незбиральне. Потім какао-масло, какао-терте, ядра горіхів. Ну ось, ми бачимо, що є і це. От дивись, Ліна, це, у тебе не найгірший варіант. Чому? Тому що там є какао, все ж таки оригінальні компоненти трошки є. Там є какао-терте, да, і какао-масло. Тому що в інших фальсифікатах є ще какао-порошок. От я хочу, щоб ви ще запам'ятали, що якщо ви бачите в складі какао-порошок, щоб ви зрозуміли, що це не сировина для виробництва. По-перше, какао-порошок – це взагалі відходи виробництва какао-продуктів. Тому на сьогоднішній день чітко хочу сказати вам, щоб ви зрозуміли, щоб ви пам'ятали, що якщо ви бачите какао-порошок у складі, то це вже така суттєва фальсифікація, то його там не повинно бути. Далі. От якщо, якщо звичайний какао-порошок, який продається в магазині, він теж поганий? Ні, це продукт. Ми говоримо про застосування, застосування какао-порошку у виробничому процесі шоколаду. А якщо робити свій домашній шоколад вдома,
із какао-порошку це буде, він буде погано? Ні, це не буде шоколад. Ні, це не буде шоколад. Я не кажу, що какао-порошок поганий. Просто якщо ми говоримо про таку технологію, про продукт як шоколад і про технологію його виробництва, то в даному випадку какао-порошок виступає як відход, відходи виробництва, і це не може бути компонентом для виробництва. Але це окремий продукт, який називається какао-порошок, який сьогодні використовується для виробництва напоїв, для як загущувач і так далі. Це може бути, він має місце бути. Але ми говоримо про шоколад, про оригінальний продукт шоколад і про технологію його виробництва. І на сьогоднішній день виробники намагаються таким чином замінити оригінальний продукт на, можна сказати, фальсифікований. Тому що він дешевий, дешевший. Відповідно, ви купуєте плитку шоколаду, начебто там оригінальна сировина, а по факту там нічого якісного, ну, оригінального немає, це просто кондитерський виріб. Він смачний, він солодкий. Сказати, що він буде дуже шкідливий, не шкідливий, але собівартість його була б набагато нижча. І коштував він, наприклад, не 50 гривень, а 20. А ви платите 50. Саме тому ми говоримо, що це фальсифікат, тому що ви купуєте шоколад і хочете бачити там оригінальні компоненти. Тому тут уже інша сторона. Ми не говоримо, що той продукт буде гірше чимось, да? Він не буде мати тих властивостей, він не буде мати того хімічного складу, який має шоколад. Там не буде того унікального місту і балансу білків, жирів, вуглеводів, дубильних речовин. Там цього не буде. Там не буде, відповідно, якщо ми говоримо про антибактеріальні властивості, там не буде цих антибактеріальних властивостей, тому що вони притаманні тільки какао-бобам і какао-тертому, і какао-маслу. Тому, відповідно, тут ми говоримо, що це просто інший продукт, да, який на порядок дешевше, двічі втричі. Да, і, відповідно, таким чином, якщо нам захотілося б просто солоденького себе повалу, ми просто купили б собі просто кондитерський виріб, да, а не якісний оригінальний шоколад. Давайте ще хтось у нас. З Ліною ми визначилися, що все ж таки є у неї не саме найгірший варіант, але все ж таки схитрував виробник, є там неточності, є там цукор, да? Все ж таки сфальсифікували, здешевили, замінили оригінальну сировину все ж таки цукром, ну, для того, щоб знову ж таки заробити гроші елементарно. Так, давайте ще визначити. У кого є такі, що ви читаєте склад, і у вас там какао-терте, какао-масло на першому місці? Давайте побачимо такий зразочок, у кого є такий бренд. Ви побачили, що у мене є. У мене оце в короні, у мене какао-терте на першому місці. Тому тут можна сказати, що посилання на нормативний документ правильне, склад відповідає вимогам. Далі ми можемо переходити до наступного кроку, відкриваємо і тут уже дивимося блиск поверхні і розламуємо. І якщо він має дзвінки і хрустки, це означає, що там, що він якісний, оригінальний, ми його можемо рекомендувати до споживання. У нас у Аліси є питання, Аліс, прошу. А я хотіла вам сказати про свою шоколадку. Угу. У мене тут у складі цукор, патока, какао-масло, молоко сухе, незбиране, сироватка молочна суха, жир рослинний. І тут ще у мене є какао-терте. Во. Ну, все ж таки, основний компонент є, але ж на першому місці, знову ж таки, цукор, правильно? А скажи, будь ласка, Аліса, чи є у тебе, чи знайшла ти посилання на нормативний документ, за яким виготовлений? ДСТУ або ТУ і номер? У мене тут ДСТУ. ДСТУ, а й номер який 3924? Так. Ось бачиш, знову ж таки, ми побачили, посилається виробник на ДСТУ, на оригінальний стандарт, правильно? В якому чітко прописано, що сировиною є або какао-терте, або какао-масло, або какао-боби. А ми бачимо, знову ж таки, на першому місці цукор. Тому, знову ж таки, інформаційна фальсифікація. Знову ж таки, для того, щоб здешевити виробництво і ввести в оману споживача. Да, є там і оригінальні компоненти, да, вони, але на перш, запам'ятайте, після слова «склад», на першому місці стоїть той компонент, якого найбільше. Той компонент, який є оригінальним для виробництва згідно чинного законодавства. Тому, знову ж таки, ми не говоримо, що він
небезпечний. Він, да, там є присутні оригінальні компоненти, але все ж таки є і елементи фальсифікації. Це ми вже помітили, тому що на першому місці ми хотіли все ж таки бачити або какао терте, або какао масло, або какао боби. Так, Аліса, дякуємо. Хто у нас ще досидив свою упаковочку? У когось є? Вероніка, прошу. У мене тут шоколад молочний, мілка з начинкою, зі вкусом ванілі і печеньем. Состав сахар, жир, растительний, масло пальмове, мука, пшениця, молоко сухоє, обезжиреної сироватка сухає, молочне масло, какао тертоє, жир молочний, какао, поборошок, крахмал пшеничний, сироп глюзені і емульгізатор. Так, дивись, знову ж таки, але чи є, чи знайшла ти посилання? У мене теж є мілка, тому чому я її взяла? Ми її досліджували в лабораторії. І в мілці є така особливість, що це може бути, якщо ми говоримо про те, що це виробник, це імпортний виріб, да? І відповідно ми маємо подивитися, чи відповідає він нашим стандартам. Відповідно, якщо там написано цукор, да? Відповідно, ми ж не знаємо, які стандарти, наприклад, то у мене написано, що виробник – це Австрія, правильно? І так само в мене на першому місці цукор. Але ж ми не знаємо, як передбачено, ми говоримо про те, що якщо написано стандарт 39.94, тому що вони пишуть шоколад молочний, мілка, да? І так далі, з шоколадною начинкою. І, відповідно, дають повний склад, але у мене взагалі немає посилання на нормативний документ. От глянь, будь ласка, на свій зразочок, чи у тебе є посилання, за яким все ж таки стандартом або технічним умовами він виготовлений? Пошукай, будь ласка. У мене виробник не написаний. Ні, не виробник, а там є такі поняття ДСТУ або ТУ і циферки. Бо в мене немає. Оце? Ні, це вага. Це не це. Там має бути чітко прописано ТУ або ДСТУ. Я так розумію, що у нас, якщо говорити от взагалі про шоколадну індустрію, то в принципі... Немає. І в мене немає. Я тобі скажу та більше, що так само. І от ми коли досліджували в лабораторії, як ми досліджуємо якість товару? Наші студенти, і ми, у нас є обладнання, ми досліджуємо не тільки органолептичні і фізику, а ми досліджуємо ще й фізико-хімічні показники. У нас є прилади і обладнання, які дозволяють це зробити. І от коли ми досліджували цей зразочок, да, ми написали йому умовно якісний. Тому що, можливо, є така партія, де прописані посилання на нормативні документи. Згідно чинного законодавства, тут є переклад, тут є маркування українською мовою, така наліпка, я ближче вам покажу, да? Така наліпка, що є переклад, є українською, але якщо він реалізується в Україні, то все ж таки він має, маркування має бути здійснене саме згідно вимог чинного нашого законодавства, і там має бути посилання на нормативний документ. На жаль, його немає, тому відповідно ми його дослідили, ми його куштували, перевіряли, але у висновку ми написали умовно якісний, тому що все ж таки ми не побачили посилання на нормативний документ, як його досліджувати. Тому що якщо досліджувати, що молочний шоколад, то в будь-якому випадку на першому місці все ж таки, якщо це шоколад, то відповідно має бути обов'язково на першому місці або какао-масло, або какао-терте, або какао-боби, або цукор. Да, бачу, це да, малюночок? Так. Да. Молодець. Це відбиток шоколаду на упаковці. А я щось... Я думала, що це відбиток шоколаду на упаковці. Вероніка, це малюнок. Малюнок. Розуміло. Тому отут ми говоримо, якщо говоримо про мілку, да, вона дійсно, звичайно, вона смачна, але знову ж таки, якщо ми бачимо в назві шоколад, то відповідно ми маємо побачити в складі на першому місці какао-масло, какао-терте або какао-боби. Я зараз хочу знайти обгорточку, якщо знайду, де у мене вона є. Ось. А ні.
Може, нема. Написано, наприклад, якщо бачимо класичний чорний шоколад, да? Тож так само шоколад, але є такі виріб, коли ми беремо шоколад, куди написано кондитерський виріб, да? То відповідно ми точно не можемо вимагати від виробника, не можемо сказати, що чому там немає оригінальних компонентів, тому що це просто кондитерський виріб, це не шоколад. І відповідно, якщо виробник чесно пише, що це кондитерський виріб, і тоді в складі може бути цукор. Але якщо виробник пише шоколад, якщо ми бачимо в назві ключове слово шоколад, то відповідно ми хочемо очікувати, що дійсно там все ж таки будуть оригінальні компоненти. Тому хочу, у нас наче менше, да, вже стало діточок, все ж таки побачити, що у когось хоча б є якийсь такий зразок. Просто я не кажу, що він всі мені погані. Да? Ви просто для себе маєте, от я думаю, що із нашого сьогоднішнього такого уроку, да, ви, от я так хочу, щоб ви в будь-якому випадку ви прийшли в торговельну мережу, звичайно, з батьками, да, і мама, ви скажете, хочеш шоколадку? І, як правило, і це маркетинг, да, воно працює, що ви берете, да, і відповідно популярний бренд, бачите часто рекламу, да, вона вас на слуху і так далі, воно запам'ятовується, або, наприклад, біля каси стоїте довго в черзі, да, і хочете, просто вже побачили шоколадку, і хочете, ай, хай буде ця, да. Я думаю і впевнена, що ви будете тепер просто читати склад, да, і просто побачите виробників, і просто прочитаєте склад, і побачите там, що там какао-терта, какао-масло, або какао-бови, і ви зробите правильний вибір. Ліна довго тримає ручку. У мене далі на шоколаді написано англійською мовою milk chocolate. Воно перекладається як молочний шоколад. Це, ну, можна вважати як шоколад. Так, молочний шоколад. Якщо, тому що ми, коли з вами пам'ятаєте, на початку ми там дивилися класифікація, тому у нас може бути різні види шоколаду. Може бути чорний шоколад, може бути молочний шоколад. Да? І відповідно, якщо ми бачимо ключове слово шоколад, то оригінальні компоненти все ж таки все одно буде какао-масло, какао-терти, какао, а потім молок, цукор, може бути молоко, може бути додатковий компонент. Але оригінальну сировину ми ні на що не замінюємо. Оригінальна сировина, вона так і залишається. Чітко написано. Десертний шоколад? І десерт, будь-який, звичайний, десертний, там, молочний, чорний. Якщо ми бачимо слово шоколад, то ми маємо побачити в складі на першому місці какао-терте, какао-боби або какао-масло. Я зрозуміла. Це однозначно, це 100%. Це для того, щоб знову ж таки отримати, ну, щоб шоколад у нас був якісний. Ну, щоб не якісно, щоб ми його споживали, да, і відповідно отримували не тільки задоволення, да, але ще й користь. Це про ті факти, які ми сьогодні з вами на початку нашого заняття говорили. І відповідно це те, що ми як споживачі хочемо все ж таки бачити у цьому продукті. Тому якщо у нас є дітки, ті, які ще хочуть розглянути, подивитися, почитати склад цього шоколаду, давайте ми це зробимо. А якщо ні, то перейдемо до запитань. Можливо, ви ще хочете щось іще дізнатися про цей вид шоколаду. Якщо вам було цікаво, ви звернетеся до організаторів, і ми з вами можемо продовжити з іншим продуктом. Продуктів у нас дуже багато. Да? Відповідно, я обрала шоколад, тому що думаю, він вам, цей продукт вам знайомий, цікавий, ви його споживаєте. Можливо, у вас є будуть побажання, щоб ви хотіли дослідити, і ми можемо це зробити, да, за допомогою там в онлайн-форматі, звичайно. Але це буде вже на майбутнє. Або ви в чаті напишете, які вам продукти цікаво було б дослідити, про які ви б хотіли дізнатися так само якусь інформацію, навчитися його оцінювати. Можете написати в чат, я це врахую, і відповідно ми з вами зустрінемося, якщо вам це буде цікаво. А сьогодні у нас шоколад. Можливо, у вас є запитання, які ми сьогодні не піднімали. Можливо, ви хочете ще щось узнати про шоколад, і відповідно ми з вами можемо про це поговорити. Так, далі. У нас є питання у Ліни і у Анни. Ань, прошу. У мене ще нові ось такий бренд шоколаду. Я бачу, що у нас Аня буде, мабуть, дизайнер. Майбутньому маркетологом, да? Маркетинг, тому що це дизайн, створення. Не так важливо, я вам хочу сказати чесно, ну, те, що я експерт якості товарів, але я так само, якщо говорити про навчальні заклади, я викладаю маркетингові дисципліни. І в мене багато груп. От якщо експертів, я навчаю з позиції якості, да, відповідно, вони знають, вони мають знати, досліджувати якість, орієнтуватися в якості товарів, і відповідно вони шукають факти
які, знову ж таки, дозволяють нам позиціонувати товар з позиції якості. А ось маркетологи, нам більше цікаво продати, зацікавити споживача, створити, придумати упаковку, дизайн, да, відповідно, якийсь слоган, гасло. Тому, знову ж таки, і це так само може бути цікаво, ну, в якійсь мірі. Тому я бачу, що у нас тут Аня, да, яка показує свої малюночки. Я думаю, Аня все ж таки більше маркетингу, да, ніж до експертизи. Анечка, ти сфотографуєш свої ідеї, надішлеш нам телеграм-канал, а пані Ірина перегляне і прокоментує, добре? І, можливо, ця ідея буде втілена в життя. Можливо. Ліна. А писати про те, що ми хочемо на наш слідуючий урок в телеграмі? Так, пишіть в телеграм-каналі, обов'язково. Хочу дізнатися про такий продукт. Тому що я про якість і про продукти можу говорити багато. Якщо вам це цікаво, будь ласка. Це надзвичайно цікаво. Тому, якщо вам це буде цікаво, ми продовжимо. Просто продуктів дуже багато. І, відповідно, я думаю, і вам цікавіше, якщо вам цей товар, продукт знайомий, ви його споживаєте, ви хотіли для нього, про нього дізнатися більше, і це буде вдвічі цікавіше, пізнавально, да, відповідно, вам це, я маю надію, що в першу чергу ви споживачі, і вам це як споживачу просто буде корисно знати і, відповідно, спокійніше можна йти в магазин, тому що свідомий споживач, обізнаний споживач, це те, що... Це наша безпека, так, харчова безпека і це дуже у нас на сьогоднішній день у нас є таке поняття важкі, не важкі, у нас таке поняття, це можливо для старших діток, поняття якості і безпечності. І система ХАСП, яка сьогодні ніяк не запровадиться, да? Про це так само довго можна говорити, про ці поняття паралельні між собою. Тому про шоколад, якщо ви хочете ще зараз, у нас є час щось дізнатися, я рада буду вам відповісти на ці запитання. І, відповідно, чекаю ваших пропозицій до наступних наших зустрічей, якщо вам це потрібно, якщо вам це цікаво. Так, Пероніка теж показує нам свій малюночок. Поки що питань немає. Я думаю, що якщо і будуть питання, ми теж можемо їх задавати в чат, писати. Да? І ми з пані Іриною будемо дуже чекати на ваші запити, які продукти для вас цікаві надалі, щоб ми розповіли про них. Сьогодні був надзвичайно смачний продукт, як я говорила на початку. Ми його споживаємо багато, і кожен, і дорослий, і діти. Тому було корисно дізнатися таку інформацію. Тепер будете експертами. Так, у нас з'явилося запитання. Прошу. А сказка скоро буде? Так, да, от зараз ми завершуємо наше заняття і йдемо слухати казочку. Так, вже втомилися вчитися. Я хочу вам подякувати. Ви надзвичайно цікаві, ви молодчинки, ви умнички, ви дуже активні. Мені дуже приємно було з вами працювати. Дякую вам за увагу. Ми маю надію на наші подальші зустрічі. Було цікаво. Все, гарного всім вечора. Гарного вечора. Да. Наші... До побачення. До побачення. Наше заняття також буде в Ютубі. Можете його переглянути, показати батькам. Якщо будуть якісь питання у батьків, ви можете їх теж просвітити з цього питання. Гарного всім вечора. До побачення. До зустрічі.